цього проєкту є якби запобігання всяким різноманітним корупційним проявам в різноманітних секторах нашого життя. Дороги М-09, Тернопіль-Лівно-Воруська. Дорога виконана добре, є внесена нова розмітка. В основному зауваження по дорогах, по ремонтах доріг місцевого значення, по дорогах державного значення, більш-менш роботи проведено якісно. І ну, там був проблемний ділянка була на дорозі М-09, це Тернопіль-Вівра-Воруська від Озерної до Зборова. Ну, на слідуючому виїзді ми бачили, що підрядник, це технобуцентр, недоліки свої виправляв і поновлював по-новому дорожнє покриття. А по дорогах місцевого значення, то є дуже багато питань. На жаль, ми не отримували відповідей, тих, що нас цікавило, від управління капітального будівництва обладміністрації, служби автомобільних доріг. Тому що на багатьох дорогах, особливо ці, що були поділені по 40 метрів, роботи проводились не там, де вони заплановані, або не проводилися взагалі. Наприклад, як по дорозі Бучач-Возелів. Ми надіслали їм були запити інформаційні. На деякі запити ми не отримали відповідей. Зараз ми подали скаргу на їхню бездіяльність в уповноваженому справ людини при Верховній Раді. На порушення вимог закону про доступ до публічної інформації.